традицію, які ж обжинки без обмолоту останнього снопа. Хліб – це багатство, хліб – всьому голова, як говорять. Тому право обмолоту останнього снопа надається кращому комбайнеру товариства «Агріс» Палію Василю Івановичу, голові аграрної партії України Скоцику Віталію Стахійовичу, голові районної організації аграрної партії України депутату Семенівської селищної ради Куцуволу Володимиру Миколаєвичу та голові Полтавської обласної ради Біленькому Олександру Юрійовичу.